OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Путін змінився. Якою тепер буде тактика Росії? Павло Баєв, політолог, професор Інституту досліджень миру, Осло. Президент Сполучених Штатів Джо Байден приділив Росії значну увагу у своїй першій програмній промові із зовнішньої політики, виступаючи 4 лютого у Держдепартаменті. Росія отримала характеристику головного гопника у світі. Байден заявив, що буде жорсткіше говорити з Кремлем, ніж його попередник, але також сказав, що йому доведеться мати справу із Путіним, який значно змінився. І справді, накопичені авторитарні тенденції, розгул корупції і агресивна поведінка останніми роками доповнили новою рисою все автократичніший режим Путіна, знижуючи ймовірність того, що його зачепить критика Вашингтона. Путін відійшов від популізму і вирішив керувати, спираючись на страх. Але основною його проблемою для посилення цього режиму є вже молоде покоління, яке відкидає архаїчний консерватизм путінської системи і неодноразово доводило своє небажання коритись поліцейському насильству. Навальний добре контактує з цією незадоволеною групою і робить ставку на соціальні мережі, щоб поширити ідею опору проти геть корумпованого хижого режиму. Західна підтримка необхідна для того, щоб підтримувати цей опір і дати надію на краще майбутнє його учасникам. Один із способів підтримки – спрямувати нові санкції саме на тих, хто отримує вигоду від путінської монополії на державну владу, турбується про свої багатства, які вони раніше вивезли для зберігання у західні банки, і про нерухомість. Коли з такими, як Ротенберг чи Абрамович, чинять, як з колумбійськими наркобаронами, сумніви серед ділової та бюрократичної еліти можуть перетворитися на втечу і дезертирство. Політична динаміка в Росії прискорилась, так що огляд політики команди Байдена може призвести до деяких рекомендацій, пов'язаних з тим, що доступ Путіна до інформації обмежено тривалою самоізоляцією, яка дозволяє західній коаліції скористатись цим і вразити його у те місце, на яке він навіть не сподівається. Байден, який прагне залишити за Росією середній пріоритет, однак зберігає здатність і схильність до того, щоб знову опинитися в пріоритеті надтермінових справ нового американського президента. Росія ли окупувала Україну? Или, може бути, саркастично випрошувала Україну, окупувала Росію? На цей вопрос є простий відповідь. Украина оккупировала Украину. К сожалению. И ведет войну на своей собственной территории. Очередным бредом отметился российский представитель ООН. А стареет сейчас, уже, да. С нами сейчас на прямой связи Борислав Береза, народный депутат Украины 8-го созыва. Пане Бориславе, витаем вас. Витаемо. Только что вы слышали заявление Василия Небензи, представителя России при ООН. Как вы... Что вы скажете на его заявление? Он говорит, что Украина оккупировала свою территорию и воюет на своей территории, а Россия тут ни при чем. Можно ли это как-то прокомментировать? Вибачте, я не є профільним психіатром або психоаналітиком, а також я не дуже досвідчена людина по аналізу, хто і що вживає, що має такі наслідки. Тому тут треба все-таки звертатися до професійної допомоги, щоб йому хтось порадив якесь лікування або щось інше. Але те, що людина живе в якомусь своєму світі і або відверто бреше, і тоді він покидьок. Ну, треба розуміти, або хвора людина, або покидьок. Іншого немає. Тому коментувати якось інше це неможливо. Ви в ПАРЄ теж були представителем України в прошлом созиві, і такі ж подобні заявлення були від російських представителів, від російських депутатів Госдумы. Практически аналогичные заявления. Как европарламентарии реагировали на них? Верят ли вообще российским дипломатам, российским депутатам, которые представляют Россию? Ті, хто хочуть вірити, кажу відверто. Ті, хто не можуть розібратися, якщо тільки прийшли, вони тоді занурюються в питання. Але більшість розуміються, що це відверті маніпуляції і намагання перекласти свою провину на іншого.
Я думаю, что не стоит тратить эфирное время на обсуждение действительно такого бреда, которое прозвучало из уст Небензи. Давайте перейдем к основной новости, которую мы бы хотели с вами обсудить. Это резолюция Европарламента, которая была вчера принята и подтверждена. Вот что вы думаете относительно этой резолюции? Вот что она означает сегодня для нас, для крымских татар, для України в цілому? Ну, по-перше, це позиція, вона каже про те, що Україна не позбавлена підтримки Європи. Це дуже важливо для нас. Але там є велика кількість критики. Від того, що зараз ми не бачимо, Європа не бачить, на жаль, потужного руху реформ, до того, що немає фінансування в бюджеті на 2021 рік, фінансування, наприклад, кримсько-татарського каналу АТР. Від того, що їм не дуже подобається, що відбувається в Україні, до того, це про критику, що є зобов'язання перед етнічними народами, які є корінними народами України. І це проблема. Це велика проблема, яку, на жаль, зараз не дуже хочуть вирішувати в Офісі Президента. А як відомо, вся повнота влади зараз саме у Президента. Парадокс, почему европарламентарии понимают, насколько это важно, да, а украинские власти нет? Українська влада все розуміє. Давайте відверто казати, Гульсум. Вона все розуміє. Більше вона не хоче лише. Знаєте, є така приказка, коли люди роблять гарну міну при поганій грі. От зараз це відбувається на Банковій. Вони кажуть, да ні, давайте будемо розбиратися, там десь гроші незрозумілі, ми не бачимо якісь відповіді, ми не можемо зрозуміти, хто взагалі дивиться цей канал. Вони будуть придиратися до цього. Але чомусь, коли їм кажуть, скажіть, будь ласка, а що там відбувається з телеканалом «Дім», який взагалі ніхто не дивиться? Мовчать. Скажіть, будь ласка, а що там з непрозорим фінансуванням? Мовчать. Скажіть, будь ласка, а що там? Мовчать. Їм дуже цікаво все ж таки позбутися деяких каналів, які не є їх сателітними і які відверто критикують їх. Ну, я б не казав, що це м'яка позиція. Це така позиція не відверто патріотична. Це позиція, є таке російське слово, соглашательства. Це така позиція, коли ти намагаєшся якось примирити свого ворога для того, щоб він якось тебе не дуже сильно ображав. Але з Путіним та Росією так не вийде. І коли в Росії хочуть закрити канал АТР, а Україна йому в цьому допомагає, то в мене з'являється єдине запитання. А хто диригує цю історію? Хто є замовник? Якщо замовники в Кремлі, то хто виконавець тут? І цікаво, чи розуміється Зеленський взагалі, що його зараз ставлять в таке дуже незручне становище? Я не впевнений в цьому, тому що він людина необізнана, він дійсно не розуміється на багатьох питаннях. Це людина, яка ніколи не займалася політикою, за 2 роки не змогла стати політиком. Хоча й отримала мандат довіри від українців і є президентом України. Ми маємо і далі профана, який очолює Україну. Тож, що я можу сказати? Владі зараз, скоріш, більш цікаві шоу, ніж якісь ефективні дії. Вони за ефектні рухи, а не за те, щоб все робити як треба. А Європа від відосиків давно відійшла, вона до цього не підходила. Європа хоче бачити, що відбувається, яка стратегія, за рахунок чого, яких кроків можна отримати те чи інше. І головне, Європа хоче розуміти, що Україна не тільки партнер, а партнер, який обіцяє і виконує свої зобов'язання. Не тільки перед європейцями, а ще й перед своїм народом.